Африканська чума свиней – це одна з найнебезпечніших хвороб, які знає людство серед свиней. Дивіться, на сьогоднішній день не придумала наука ще вакцинації. Є класична чума свиней, є вакцина проти неї. А проти африканської чуми свиней ще наука не придумала в світі. Тому метод боротьби жорсткий. Що не дай Бог, хто-то взяв отсюди пересе, до того, як ми приїхали сюди. Бо ми ж не маємо права, поки не буде експертизи і поки не буде рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. В рішенні розписано, хто чим займається, хто що довжен, як перекрити. Ви ж бачите, тут і міліція, тут так, і ДНС, тут всі служби, служба ветеранної медицини, це само собою. Всі служби, які є, всі тут сьогодні. От. Я предполагаю, є ліси, ферма не огорожена, забігли дикі свині можуть хворіти, можуть носити вірус. Вони переболіли вірусоносії, поїли і занесли в корпуса. Ну те, що пише мені врач, який обслуговує, що він 3 дні лікував, воно вроді на поправку пішло, хоча в інструкції чітко пишеться, при подозрі на інфекцію, в першу чергу, подозрювати африканську чуму свиней. Тому що це найстрашніша хвороба, її треба ісключити в першу чергу. Він цього не зробив, потім вони здохли троє, він скривав ніякі діагнози. Ну, коротше, є і його вина тут, що трохи запоздало. Через що я кажу, якщо жителі, ви, будь ласка, це навіть листовку розпространяйте, якщо жителі села якогось взяли отсюди свиню, то це те село згорить. Карантин встановлюється на 40 днів. Я думаю, що тут на 40 днів, через на 40-й день ми знімемо карантин. Потім, якщо ніде не випре. Якщо випре в будь-якому селі, в будь-якому з населених пунктів, хто спокусився на дешеві свині отут, то необхідно негайно сообщити, щоб наша служба подивилася той стан свиней, лучше їх вбити, бо вона ж протікає в хронічній формі, тобто хронічна, ви розумієте, це довго днів може затягуватися хвороба. А тут більше цього в гострій формі, тому що навіть таких сильних признаків немає. Значить, як ліквідують? Це все розписано. В першу чергу, тільки ми сюди прибули і отримали рішення ДНС, Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, ми в першу чергу знищуємо свиней. Убиваємо безкровним методом. В серце вводимо препарат, свиня обездвижується, умирає, і ми їх витягуємо і спалюємо. Проводимо дезінфекцію по всіх приміщеннях, де вони були, де контакти могли бути. Якщо наша служба вийде десь і смертельний випадок, я просив би людей не скриватися, тому що чим раніше виїмемо, тим менше так, село згорить. Я маю йду по чумі. Я просив би людей, щоб вони не скривали, бо ми послали, кажуть, нас свиней немає, нас свиней немає. Та лікар, спеціаліст подивиться на свиню, гляне її стан, зафіксує, що у вас 2 свиней, чи 1, чи 3, чи 10. Зафіксує все, просимо людей, покажіть, скільки у вас свиней і який їх стан. Все. Тільки ніяких зв'язків, ви ж бачите, чума, карантин. Віруси всі живуть в живій клітині. Клітина помира, вірус помирає. Тому ми оце зараз проведемо, там ото де сліна, де кров, ми продезінфіціруємо, щоб воно повбивало клітини, що потім змиємо це все, воно піде з дезінфікантом у ями. А потім вже проведемо заключну дезінфекцію і 40 днів, а завозити сюди свиней рік нізя.